Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як військовим і ветеранам допомагають опанувати нову професію та розпочати кар'єру в IT. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка з маркетингу IT-центру Level Up Марина Шегеда та кар'єрний коуч IT-центру Level Up Ксенія Мартинова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, як виникла така ініціатива і коли вона стартувала? Ну, насправді, ця ініціатива, вона вже давно в нас теплиться, да, ідея. Але ми розуміємо, що війна не закінчується сьогодні і, хоча ми на це дуже сподіваємось найближчим часом, та все ж таки є проблема, да, люди, які повертаються з фронту, їм потрібно адаптуватися до мирного життя. І доволі часто ми маємо дуже багато знайомих та друзів, люди не знають, як повернутися до мирного життя, як знайти так, себе. Так. І от виникла... Ми, маючи досвід, да, багаторічний досвід навчання в сфері IT, ми розуміємо, що це має бути дуже гарним варіантом саме для цих людей. Адже це дозволить їм бути, відчувати себе активним, економічно активним суспільством, який може реалізувати себе як повноцінна особистість, розвивати свої навички, достойно заробляти та забезпечувати свої сім'ї і мати впевненість у завтрашньому дні. Тому сфера IT доволі широка, і будь-яка людина може знайти своє призначення і реалізацію своїх навичок та своїх вподобань саме в сфері IT. Тому ми і вирішили, що саме в цьому ми можемо мати свою ініціативу, да, свій вклад в суспільство, в економіку нашої держави. Таким чином ми можемо допомогти адаптуватися до мирного життя. Дійсно, допомога та підтримка всебічна зараз потрібна кожному українцю. І добре, що таке є, існує, і ви це робите. Пані Марино, чому саме от IT-сфера? Чи вона може стати у нагоді саме військовим і ветеранам у такій категорії? Ну, дивіться, так як я казала, дуже сфера широка, і з будь-якими навичками, яким чином? Тобто ми навіть зараз, да, допомагаємо людям змінити професію і перейти в IT. Опираючись на їх попередній досвід, ми можемо допомогти визначитись, підібрати ту професію, в якій вони зможуть реалізуватися. І перевага сфери IT – те, що вона відкриває кордони. Ви можете працювати віддалено, ви можете працювати за кордон. Тобто перед вами відкрити всі двері. Особливо це важливо для ветеранів, якщо, не дай Боже, є якісь вади по здоров'ю чи якісь... унеможливлює так працювати в офісі, наприклад, або ще щось. Вони можуть легко працювати на фрилансі, можуть працювати віддалено в компаніях, тобто немає ніяких обмежень. Так, дійсно, саме IT-сфера доволі популярна і затребувана і за кордоном, не лише в Україні набирає обертів. Пані Ксанія, чи допомагають ваші фахівці визначити зі спеціальністю, от якщо людина захотіла так стати, щоб саме підказати, який крок за кроком, опишіть, як проходять взагалі кар'єрні консультації зі студентами? Ну, я б розділила це питання на два. Перше, у нас є допомога з вибору IT-професії всім, хто бажає знайти себе, обрати якийсь новий напрямок для розвитку. Ми проводимо так звану профорієнтацію. Ми дивимося на скіли людини, на її навички, на її попередній досвід, на її навіть таланти, чим людина займалась раніше, які хобі, можливо, має. І таким чином підбираємо таку професію саме в IT-сфері, в якій людині буде легше стартувати. Далі вже можна буде обирати для себе
певний план, так званий roadmap в IT-сфері, і нарощувати свої знання і навички, щоб далі продовжувати зростати в цій отраслі. І так само ми допомагаємо військовослужбовцям, до нас звертаються, ми проводимо телефонні профорієнтації і допомагаємо визначитися, як людині зростати далі. Тобто навіть дистанційна така допомога і підтримка так, існує. У нас можна прийти до нас в офіс, ми вже відкрились нещодавно, і проводимо консультації як офлайн, так і онлайн. Де ваш офіс знаходиться, куди звертатися? Троїцька, 21Г, біля Троїцького ринку. От щодо кар'єрних консультацій зі студентами, ви сказали, розділимо питання на два, да, трошечки детальніше, як це відбувається? У нас працює на базі нашого центру, працює кар'єрний центр. Він надає послуги в декількох напрямках. По-перше, ми допомагаємо нашим студентам, які закінчують наші курси, підготуватись до етапу працевлаштування. Це дуже важливо, тому що недостатньо просто опанувати якусь професію, здобути якісь певні скіли технічні, наприклад, і вийти на ринок. Потрібно в ньому орієнтуватися. Потрібно знати, як себе презентувати, як, на які скіли і навички краще звернути увагу роботодавця. У нас проходять додаткові навчання з кожною групою окремо, де ми розбираємо, як правильно і краще скласти резюме, підготувати супровідний лист, як себе презентувати перед роботодавцем та проходити співбесіди. Працюємо над профілем LinkedIn, надаємо інструменти, сучасні інструменти для пошуку роботи, ті, які зараз працюють на ринку. Ми аналізуємо досвід наших студентів, які вже знайшли роботу, і таким чином ці далі інструменти запропонуємо нашим наступним студентам. І також ми активно співпрацюємо з IT-компаніями, партнеримо з ними, і запрошуємо, по-перше, до нас проводити різні івенти, різні відкриті заходи, де вони діляться своїм досвідом, проводять корисні тематичні заходи, також розповідають про сучасний стан ринку, і ми подаємо наших студентів на розгляд у разі відкритих вакансій, яких і наших студентів розглядають в першу чергу. Тобто ми одразу створили такий певний потік, скажімо так, да? Студент отримав професію, він підготувався до ринку, ми знаємо, які компанії потребують зараз і саме яких фахівців, і подаємо саме тих студентів, які релевантні до саме цієї посади, до цієї посади або до цієї компанії. Можна сказати, не лише навчаєте, а й супроводжуєте надалі, даєте, відкриваєте шляхи надалі. Максимально супроводжуємо для того, щоб людина сама не, скажімо так, не втратила мотивацію, продовжувала постійно розвиватися. Тому що, ну, знов таки ж, закінчити курси – це недостатньо, потрібно далі нарощувати свої знання, там виконувати тестові завдання, додатково тренуватись на різних платформах, тобто покращувати і закріплювати свої знання. І таким чином ми всіх супроводжуємо, всіх бажаючих, хто відкритий до цього шляху, всіх, хто хоче, він знаходить роботу. Пані Ксенія, скільки професій можна здобути на базі IT-центру Level Up? У нас є декілька напрямків. Це напрямок розробки, напрямок дизайну, тестування мануальне і автоматизоване, і також напрямок 3D – це моделювання для геймдеву і моделювання для інтер'єрного дизайну. Тому обрати можна, а ще у нас є різні менеджерські напрямки, це Project, Product і HR напрямок. І можна для себе скласти, обрати будь-яку професію для старту в IT-сфері, ну а далі вже певним чином складати roadmap, який ми допомагаємо створити і розвиватись в IT-середовищі. Дякую. Пані Марино, як саме проходять навчання? Опишіть, будь ласка, скільки воно триває, як це відбувається на практиці? Дивіться, насправді ми комунікуємо, так як Ксенія сказала, дуже тісно комунікуємо з роботодавцями, і тому ми максимально робимо курси наші адаптовані під вимоги ринку, тобто щоб один курс – це була одна повноцінна професія. Тобто не потрібно проходити для того, щоб працевлаштуватись подальшому, не потрібно проходити декілька курсів, достатньо одного. В залежності від напрямку і обраної професії, навчання може тривати від 3 до 10 місяців. Знову ж таки, це залежить від саме напрямків. Наприклад, тестування – це може бути тривати там 3-4 місяці і вже
після цього періоду ви можете починати в пошук роботи. Професії з розробки, вони займають більше часу, тому що дуже великий стек технологій, який потрібно опанувати. Саме тому це від 6 до там, 12 місяців може зайняти час. От, навчання у нас відбувається в онлайн-режимі задля безпеки, да, наших студентів та викладачів. Але це живий формат, це заняття в групі, міні-групі до 12 студентів з викладачем, де кожен студент може в реальному часі поставити питання, отримати зворотній зв'язок, виконувати практичні завдання. У викладача є можливість підключитись до екрану свого студента, підкоригувати, підказати, зорієнтувати. Це обов'язкова практика виконання регулярно домашніх завдань. Це закритий телеграм-чат з групи з викладачем. Також є ментор, який допомагає, супроводжує студентів на всьому етапі навчання. У випадку там не встановлюється якесь програмне забезпечення, ми з цим допомагаємо, чи пропустили заняття, вона обов'язково зателефонує, спитає, чому справи, чому не виконуємо домашки, тому що так, це необхідно, обов'язково. І один із головних таких етапів – це IT-нетворкінг. Якраз кар'єрний центр Ксенії організовує ці всі заходи, зустрічі, знайомства з компаніями. Обов'язковий етап і такий складова частина навчання – це відкритий захист випускних проєктів, де студенти презентують свої проєкти, які включають той набор знань та навичок, які вони опанували за весь період навчання. На ці відкриті захисти ми запрошуємо потенційних роботодавців та спеціалістів з IT, які можуть дати конструктивний зворотній зв'язок для того, щоб покращити проєкт, дати якісь рекомендації, а також пригледіти до себе. Запропонувати на роботу. Да, і, чесно кажучи, у нас так відбувається, щоразу одного-двох студентів після цього запрошують на співбесіду і навіть отримують офери доволі часто. Це дуже радує. Успіх, можна сказати. Так, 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 так. Пані Ксенія, скільки військових і ветеранів вже залучили до навчання? Які результати на сьогодні маєте? У нас зараз приблизно навчається десь до 10 осіб. Вони знаходяться в різних куточках. Є навіть ті, хто зараз знаходиться прямо на службі. І якщо дозволяє, скажімо так, обстановка, люди навчаються, тому що вони розуміють, що далі їм кудись потрібно виходити, чимось займатися, і вони вже приймають такі рішення. У нас навіть є студент, який вже пройшов 3 курси. Він до цього мав невеличкий технічний бекграунд і зараз покращує свої скіли в різних напрямках. Тому, як тільки буде така можливість, я залюбки буду допомагати з працевлаштуванням. Тому ми запрошуємо, заохочуємо людей долучатись до такого підходу, тому що це дозволяє тримати ось цей баланс, та, не випадати, скажімо так, життя. І нові знання, вони завжди надихають. Коли ти розбираєшся з новим інструментом, з якимось новим підходом, вирішуєш якісь складні задачі, наприклад, там, математичні, алгоритмічні, це додає тобі натхнення, скажімо так, задоволення від навчання. І таким чином люди в тому числі тримаються і плюс отримують нову професію. Дійсно, військовим так легше поринути одразу в цивільне життя і зрозуміти, що воно ось поетапно, тут і так, і разом з ними. Насправді, чесно кажучи, ці знання, вони потрібні в повсякденному житті, але вони можуть бути і в подальшому, навіть у військовій службі, будуть корисними. Є багато прикладів, коли айтішники йшли добровольцями, так, і вони застосовують, тобто вони не були там, деякі так на передовій, але деякі застосовують саме свої знання і навички у обороні, тобто і робота з дронами, і створення якихось новітніх технологій, які допомагають боронити, да, і захищати життя наших військових. Тому однозначно це буде корисно, але головна, мабуть, мета все ж таки це
коли люди повернуться, ми маємо їх адаптувати уже сьогодні і зараз. Тому що це не тільки психологічна адаптація, а це соціальна. Від цього залежить, в якому суспільстві ми будемо жити. Ми, наші діти. І якщо ми не підтримуємо їх, то... Ну, ви ж розумієте, да, хто поряд з нами буде жити. Ці люди, вони вже не знають, як жити по-іншому, не в війні. І їм треба показати, що все можливо, вони потрібні суспільству, вони потрібні нашій економіці, і вони можуть застосувати свій потенціал, ну, максимально. І будь-як, так. Так, ми робимо вклад у майбутнє вже зараз і паралельно з війною, на жаль. Розкажіть, будь ласка, пані Ксені, чи є якісь вимоги до категорії осіб, які можуть брати участь у цьому навчанні? Жодних обмежень взагалі немає. Для того, щоб потрапити на роботу в ІТ, навіть є таке упередження, що вік має значення, але ні, навпаки, у нас є приклади людей за 40, за 50, які успішно проходили навчання, знаходили нову роботу за новою професією і успішно розвиваються, тому що людям це подобається. А для ринку важливо, щоб це був досвідчений фахівець, і навіть люди з досвідом, які мають інший попередній досвід, вони мають більше скілів, більше навичок комунікації, які потрібні для роботи в IT-компаніях. Тому навіть цей досвід вітається. Ну і тоді для тих, хто нас почув і зацікавився цією професією, розкажіть, будь ласка, як саме військові ветерани можуть почати навчання в IT-центрі Level Up? Що для цього необхідно? Куди бігти, куди звертатись? Дивіться, в першу чергу звертатись можна на наш сайт або зателефонувати нам за номерами нашими. Перше, що потрібно, це записатись на безкоштовну профорієнтацію, де ми допоможемо просканувати навички, знання, визначитись з професією. Крім того, ми даємо можливість спробувати пробне заняття безкоштовне, так, щоб визначитись, точно вже впевнитися в своєму виборі, побачити, як відбувається заняття, як викладає викладач, доступно, зрозуміло матеріал. Крім того, ми даємо знижку на навчання 20%. Хочу пояснити, це не безкоштовно, так, дійсно. Наразі дуже багато безкоштовних програм для ветеранів, військовослужбовців, але... Безкоштовне не завжди є якісне, не завжди є результативним. Ми націлені на результат. Результат – це працевлаштування людини після наших курсів. І тому це вимагає додаткових фінансових вкладень, і це є таким додатковим фактором мотивації для людини все ж таки вкладати свій час, свої сили і фінансові, і отримувати результат. Хочу запевнити, що коли людина починає працювати, починає навчатися і виконує всі наші рекомендації та поради, то інвестиція в навчання повертається за 1-2 місяці роботи. Тому це все вклад в майбутнє. Крім того, ми допомагаємо безкоштовно по етапу працевлаштування. Тобто на етапі підготовки, пошуку роботи для військовослужбовців саме цей сервіс буде безкоштовний. Тому ми будемо дуже раді, якщо ця ініціатива отримає розголосу, отримає відгуки, і ми будемо раді допомогти кожному нашому захиснику, захисниці знайти ж своє призначення в ІТ. Так, ми розмістимо посилання на ваш сайт, де зможуть так реєструватися і проходити профорієнтацію безкоштовно всі бажаючі. Що отримують студенти в результаті? От на майбутнє, ви сказали, можете працевлаштувати, можливо, якийсь у них диплом буде, документ про те, що вони пройшли навчання. Так, звісно, в них буде сертифікат електронний, який підтверджує їх знання та навички, але саме головне, у них будуть знання і навички, з якими можна почати працювати. Так, як сказала Ксенія, обов'язково, вони
ще зроблять своє IT-резюме, навчаться його оформлювати, адаптувати його під вакансію. У них буде оформлений профіль LinkedIn. Вони будуть знати, вміти знати, де та як шукати роботу, як відгукуватись на вакансії, як отримувати фідбек, аналізувати його, не боятися, да, відгукуватись на вакансії, тому що, мабуть, самий важкий і складний етап після навчання – зробити наступний крок і почати шукати роботу. З цим ми стикнулися, і саме через це у нас виник якраз проєкт кар'єрного консультування та супровіду. Тому, звичайно, в них буде весь набор навичок та знань, які дозволять їм впевнено крокувати до першої роботи. А ми будемо супроводжувати на кожному етапі і не давати там пасувати, там зупинятися, до не дійшовши до мети. Так, дякую. Пані Ксенію, до речі, з вашого досвіду, чи може там вчитель або лікар от стати IT-фахівцем крутим? Так, здобуваючи такі навчання. Так, є такі кейси, коли люди розуміють, чи вони хочуть розвиватися далі, або з якихось причин попередня професія перестала надавати їм задоволення. Вони хочуть якось далі розвиватися і себе реалізувати, тому немає ніяких обмежень до професії. До нас вертаються юристи, економісти, лікарі, психологи, військовослужбовці. Навіть у нас є окрема програма кар'єрного коучингу для тих, хто навчається в вищих або вищих навчальних закладах, або на інших курсах, звертаються до нас за допомогою, щоб пройти етап підготовки до працевлаштування. І тому ми допомагаємо всім, кому це можливо, коли тим, кому ця допомога потрібна. Насправді це дуже в основному нас. Студенти – це свідчери, люди, які змінюють професії. І саме оцей попередній досвід лікаря там, чи вчителя, вони можуть підсилити у майбутній професії. Доволі часто так буває, що, наприклад, досвід роботи лікарем у майбутньому там фронтенд-розробнику чи там бекенд-розробнику допомогли при роботі в компаніях, які розробляють там додатки або програмний продукт саме у сфері медицини. Тому от якраз у ці навички, скіли, вони просто незамінні і якраз підсилюють тебе у майбутній професії. Дуже багато різних випадків, які насправді дуже унікальні, у кожного своя історія, але навіть із таксістів, програмісти, як би це не кумедно звучало, але є такі історії, дійсно, вони надихають і кажуть, що немає жодних там упереджень, кожен може стати, у нас навіть там студентка 16 років, закінчила курс графічного дизайну і вже працює, вже ще не закінчивши школу, вона вже працює на компанії. Ось такі гарні результати. Можна сказати, що IT-сфера, IT-професія високооплачувана на зараз? Так. Дійсно. Затребувана, та? Насправді, так, дійсно, через війну, да, був спад, криза, вона затронула також і IT-сферу, але на сьогоднішній день вона потрошку відновлюється, вакансії з'являються, і навіть зараз, мабуть, Ксенія скаже, так, підтвердить мої слова, що більше стає вакансій саме для новачків, і компанії готові бачити новачків і хочуть їх бачити, тому що насправді пріоритет саме цих новачків в тому, що вони з палаючими очима готові навчатись, розвиватись, а для компаній це пріоритетне завдання, тому що технічні скіли можна підтягнути дуже швидко. А от саме ці софт-скіли, вміння адаптуватися, бажання та стремління навчатися і розвиватися для людей, які вже з досвідом багатолітнім, вже, скажімо так, складніше. Так? Тому, в принципі, розвиток є.
Тому запрошуємо, долучайтесь так до IT-сфери, вона затребувана, ми сьогодні почули, і дає багато на майбутнє корисного. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як військовим і ветеранам допомагають опанувати нову професію, розпочати кар'єру в IT. З нами в гостях були директорка з маркетингу IT-центру Level Up Марина Шегеда та кар'єрний коуч IT-центру Level Up Ксенія Мартинова. Дякую, що завітали. Дуже дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.